Увагова категорія 31 кг, вікова група 2005-2006 рік народження. Червоний кут Сайфулаєв, Дніпропетровська область. Синій кут Дідковський, Житомирська область. Хвилиночку, зачекайте хвилиночку. Представник Житомирської області, підійдіть, будь ласка, сюди. Представник Житомирської області, Літвінчук. Літвінчук, Чиновіцький, підійдіть. Увага! Перший раунд. Нічого зачекайте. У цьому раунді перемогу отримав спортсмен у червоному куті.
Готується пара Ніколаюк Дігтярьов. У цьому двобої перемогу отримав Сейфулаєв Дніпропетровська область. Олег, на один бій.